Сміттєзвалище загорілось зранку близько 10:00. Загальна площа займання – 80-90 метрів квадратних. На місце відразу приїхало декілька бригад рятувальників. Вогонь швидко вдалося локалізувати, втім сміття тліло впродовж дня. Що саме наразі ускладнює гасіння пожежі для наших співробітників – це вітряна погода, а також те, що величезна кількість горючих матеріалів, самі розумієте, що це сміттєзвалище, ну і, звичайно, те, що є глибина пожежі – це приблизно від 7 до 5 метрів. Далі фахівці будуть з'ясовувати, через що трапилась пожежа. Попередню причиною називають людський фактор. Лілія Налапка, Володимир Захаров, телеканал ITV.